Рятувально-водолазна служба на Тернопільщині знаходиться в важкому фінансовому становищі. Через борги виконувати заходи, передбачені обласною програмою, рятування людей на воді неможливо, каже Василь Козак. Борг, який залишився за минулий рік, 145 тисяч. По статистичних даних 87 тисяч 900. Він залишається так і далі. Люди працюють з 1 січня 2013 року 0,25, 0,50, 0,75 ставки посадових окладів. І нас зобов'язують, рекомендують нам, щоб ми ще звільнили людей, скоротили, оптимізували тих людей, яких залишилося практично 50 чоловік. Якщо ситуація не зміниться, рятувати людей на воді на Тернопільщині не буде кому, каже Василь Козак. Скільки ще буде існувати рятувальна служба в області, ми не знаємо, тому що сьогодні практично зведено все до того, щоб створити при МНС просто водолазні підрозділи, які би їздили шукати трупів. Так будемо говорити прямо, типу похоронні команди, а рятувати людей нікому не буде. Цього року на Тернопільщині вже втопилось 13 людей, серед них одна дитина.